Слава Україні! Вітаю глядачів Львівмедіа. Дякуємо вам за довіру. Закликаємо вас підписуватися, коментувати та поширювати наш ефір. Так працюють алгоритми Ютубу. Тоді наш контент зможе побачити більша аудиторія. Представляю вам сьогодні свого гостя. Це Тарас Алейко, боєць батальйону Арата, спецпідрозділ Головного управління розвідки. Слава Україні! Героям слава! Пан Тарасе, вітаю вас у Львові. Знаю, що ви на доволі коротеньку, можна сказати, відпустку по справах повернулися із Запорізького напрямку. І днями шокувала українців історія, яка трапилася в Оріховому, коли росіяни скинули авіабомбу на людей, які отримували гуманітарну допомогу. Очевидно, що від росіян якогось людського ставлення складно очікувати. Але для вас, як для бійців, безпосередньо, як ви були на Запорізькому напрямку, що це свідчить? Для чого по мирних людях кидати авіабомбу? Знаєте, московити до життя, людського життя, вони ставляться як до чогось матеріального. І вони так ставляться до життя і своїх громадян, своїх солдат, своїх бійців, яких не цінять. Тому для мене, особисто для мене, це нічого дивного, що вони готові нищити будь-кого, в тому числі цивільне населення, і це і дітей, і старших людей, бо для них немає нічого святого. Тому в цьому випадку, швидше всього, вони атакували ФАБами, які це не керовані авіаційні бомби, до яких вони примантулюють на швидкоруч зроблений систему керування. І вона є якби досить таки неточною. Спостерігали мене раз, коли летить ФАБ, це така бочечка, яка і вона не вражає ціль. Тобто вона або не долітає, або ліворуч, праворуч, досить далеко, досить якби не точно. Що все, що вони роблять, вони закидують кілька снарядів, 5-10, запустять їх. Можливо, щось і попаде в ту ціль, яка їх цікавить. А те, що не попаде, чи воно попаде в людей, чи попаде в якусь інфраструктуру, для них це не має значення. Тому це цинічні істоти, які в них немає нічого святого, і в них є тільки декларації для того, щоб завести. Вони говорять про православ'я, про певну святість, про цінності. Але насправді цінностей в них немає. Це плем'я, яке з сторіччями і тисячоліттями потребує домінації над кимось, а вони отримують задоволення від катування живих істот, і в тому числі якби людей, і для них є природньо нищити все живе. Тому вони нищать і від того отримують задоволення. Подивіться, як реагує їхнє суспільство, коли вони вбивають, і вони всі віват, вони радіють з цього, вони це хвалять, вони від цього горді, що попали в будинок, знищили людей, що попали, кинули бомбу в тих, хто отримав гуманітарну допомогу. Вони кажуть, так вам і треба, ну що ж там, хочете захищатися, ну то гиньте, ми вас будемо нищити, або бо ми найсильніші, ви зразу нам підкоряйтеся. І коли підкоришся, вони все одно нас будуть нищити. Історія така. Ви сказали точніше про те, що вони від цього отримують задоволення, коли вони знищують все живе. Зараз була інформація про те, що на Запорізькому напрямку окупанти на тимчасово окупованих територіях мінують об'єкти інфраструктури. Це для того, аби вкотре знищити все живе, чи це все-таки їхня така стратегія, що називається, вибачте, жесту доброї волі, що коли вони відступають, вони за собою залишають випалену землю? Ви правильно сказали. Це в них стратегія випаленої землі. Якщо щось не можеш втримати, це потрібно знищити, не дивлячись на будь-які втрати. Мені такий пригадується ще старий совєтський фільм, не пам'ятаю його назви,
І цей фільм про період десь 19 століття чи середини 19 століття, про кохання одного бідного дворянина до багатої дворянки, яка його якби не сприймала його кохання. І в якийсь момент цей залицяльник зрозумів, що ніяк не вдасться її завоювати. Він дістав пістолет і каже зі словами «Так не заставайся ти нікому» і її застрелив. Тому для них це є нормальна практика, нічого не залишити після себе. Це кочівники, в кочівників в крові ген знищення. Вони брали те, що могли взяти, що не могли взяти, це спалити і знищити. Тому мінування в них надзвичайно це улюблена справа. Мінують абсолютно все скрізь кругом, і будуть дуже великі проблеми мати з тими мінуваннями, тому що вони будуть ще взриватися десятиліттями, дуже витончено мінують. І інфраструктуру мінують для того, щоб якнайбільше завдати нам шкоди. Для того, щоб ми не змогли використовувати пізніше ті території. Це нам надзвичайно було складно знову опанувати, ожити цю територію, обжити її. Вони ж дурні, не розуміють, що війну вони програють і їм за це прийдеться платити. От тут їм якби вперше прийдеться за це, доведеться за це платити. І це буде теж дорога для них ціна, контрибуції, репарації. Чи вони це зрозуміють, чи буде це для них уроком? Напевно, ні. Напевно, за якийсь час вони знову економічно відновляться і знову будуть воювати. Це таке плем'я. Єдине питання тільки зараз, чи якщо ми переможемо, то будемо мати років якихось там 50-70 від них спокою, поки вони відновляться. А якщо вкладемо якийсь мирний договір, то будемо мати на років там 10, 15 чи 20 спокою, поки вони не підкоплять собі жирку і не підуть знову. Але якщо ми говоримо зараз про їхнє мінування інфраструктури, то ми можемо зробити такий висновок, що під натиском сил оборони вони готують таки залишати позиції, зокрема Запорізький напрямок, чи вони просто підстраховуються? Підстраховуються, а вони не готують. Вони побудували лінії оборони, поки нам, скажімо так, ми втратили свій момент, коли вони ще були слабкі. Але втратили його тільки через те, що нам бракувало того, чого бракувало з озброєнням. І озброєння ми від партнерів отримуємо, але отримуємо дозовано і трішки постійно з запізненням. Якби на жаль. Якщо воно нам потрібно було на вчора, то точно вчора можна було зробити, а сьогодні вже якби важче. Але все ж таки вони врахували помилки на Харківському напрямку, московити, підготувалися до оборони і не виключають, що таки їм не вдасться втримати. Немає в них цієї певності. Тому вони заздалегідь наперед страхуються те, що в момент їхнього відходу їм потрібно буде нищити. І відповідно тим самим вони будуть і сповільнювати і наш контрнаступ, так? Тому що ми теж будемо хотіти використовувати ту інфраструктуру. Найпростіше. Відійдуть, підривуть за собою міст, і тут вже підуть понтонні переправи і так далі, є певні складності. Тому це історія, яка була і в часі Другої світової війни, і Першої світової війни, і починаючи від Івана Грозного про їхні походи, набіги там, на Астрахань, на Казань і далі на народи Сибіру. Так що історія та сама. Що не можуть взяти або треба відходити, вони просто винищують. Аналітики повідомляють про те, що підрозділи росіян, які стояли на території Каховської ГЕС, яку вони підірвали, вони спочатку їх закинули в резерв. Зараз вони вже з резерву їх витягнули і кидають на підсилення на Запорізький напрямок. Це свідчить про що? Про те, що в них проблеми таки із людським ресурсом? Чи вони підсилюються просто? Справа в тому, що для того зараз московицькі війська, вони не мають можливості
вести наступальних дій, ані стратегічних, ані тактичних. Їм бракує вже військових з'єднань. Тому на черзі в них все-таки мала би бути наступна мобілізація. Чого вони не хочуть проводити? Проходить тихенька мобілізація, тихо ж в якому плані, але все ж таки, за нашими оцінками, для відновлення їхнього потенціалу потрібно мобілізувати близько 500 000 людей. І це, можливо, боляче буде для їхнього суспільства, бо ейфорія така, аля-аля, пішли вперед за побєдою, вони в них все класно, поки не стосується їх вдома. Коли вже помре чоловік, син, брат, вже трішки тоді тільки доходить, коли вже воно клює. Тому так вони вишукують резерви, які у них є, для того, щоб не дати їм обрізати сухопутний коридор до Криму. Бо наступним кроком буде це, звичайно, руйнування незаконної будівлі на території України, тобто Кримського мосту. І тут вони всіляко якраз будуть чинити опір, бо вони розуміють, що Крим впаде. Крим впаде швидше, ніж Донеччина і Луганщина, якщо ми вийдемо до Азовського моря. Така історія, тому на кону все. Для нас, звичайно, це гіпер є важливо, але ми спізнилися з тим контрнаступом на місяця-два, але об'єктивно не могли його почати, тому що бракувало і сил, і засобів, а швидше всього засобів. І на даний момент, для того, щоб був вдалим контрнаступ, нам шалено необхідно мати авіацію. Про ті F-16, які ми говоримо, тому що рух бронетехніки без підтримки авіації, він, на жаль, десь так, більше ніж наполовину приречений на провал. Тому що ворог нас переважає в авіації. І, відповідно, рух бронетехніки має підсилюватися авіацією. Нам потрібні F-16, нікуди не дінешся. Будь вони сьогодні, небагато їх потрібно, не знаю, 30-50. Хотіло б це мати 100. Очевидно, навіть 200. При цьому, що московити мають авіаційний флот до 2000. Але вони би зробили погоду на Запорізькому напрямку. На вашу думку, все-таки, ви ж говорите, напевно, про це з побратимами. Чому затримка йде з передачі F-16 Україні? Це більше все-таки політичне рішення? Тому що я, звісно, не пілот і не експерт, але мені здається, якщо наші хлопці на тих літаках, вертольотах, які в нас є, радянські, застарілі, витворяють такі чудеса з такою обмеженою кількістю, то, в принципі, вони геть зовсім не криворукі. І на F-16 вони б вже давним-давно навчилися, якби на це була погоджена воля. Керуючи набагато простішими комплексами і рухаючись від простішого до складнішого, то скажу вам так, в порівнянні, порівняти, наприклад, Жигуль, ВАЗ-2101 і Мерседес. Це складно сісти в Мерседес, там ж купа тих різних управління, кнопочок і так далі. Але маючи базові знання, розуміння, то навіть водіїв якийсь з того запорожця чи з Жигуля пересяде, він справиться з тим Мерседесом, бо навіть коли якась буде в нього проблематика з обслуговуванням, він знайде причину, швидше виявить, проявить. Тому для пілотів, я думаю, що немає жодних проблем перепідготуватися. Так, це потрібно буде чи 3 місяці, чи півроку для того, щоб вивчити досконало. Але це буде машина, якою приємно буде управляти і яка буде давати результати. Тому проблематики в керуванні пілотів абсолютно немає, і є проблема політичного рішення. Наші партнери, напевно, бояться швидкої перемоги. Можливо,
в них є оглядка назад, щоб не була застосована ядерна зброя, так, при швидкому просуванні українських військ. Можливо, вони не готові, не знають, що робити з тим московським царством далі. Можливо, вони не готові до того, що воно подрібнеться, а чекають такі монотонно, як удав, затискаючи в своїх обіймах, і може цей, як співали хорвати на Євробаченні, мали подле психопата, десь почне давати задню. І, тобто домовиться з тими елітами. Напевно, що вони не бачать заміни, на кого там можна замінити іншого лідера, хто може прийти, з ким можна домовлятися. Швидше всього, можливо, ще й переживають за те, що якщо буде розвал, подрібниться Московія, що буде з ядерним арсеналом, скільки там стане ядерних країн. І невідомо, чи воно поділиться і 5 регіонів відхоплять ядерну зброю, чи їх там буде 25. Ну і, якби кажуть, з одним завжди легше якось домовитися, ніж з 25. Це комплекс проблематики, бо засоби і санкційного тиску, і впливу, і військової потуги в наших партнерів в НАТО є набагато більші. І при бажанні давно би можна було затиснути економічно цього монстра і вже ставити на коліна. Але, напевно, все ж таки бояться загнати щура в кут, щоб він не кидався і не кусав боляче. Якщо взагалі ми описуємо ситуацію на Запорізькому напрямку, що ви можете сказати? Тому що ми знаємо так, що там є кілька ліній оборони росіяни вибудували, що вони не гаяли час, зробили це добре, дуже чітке і велика кількість мінувань вони застосовують. І роблять це доволі навіть для них круто. Вибачте за фразу. Як ви опишете Запорізький напрямок? Ну, в першу чергу, це мінування. Можна не говорити про крутість, можна говорити про кількість. Просто, вибачте, на слові того говна вони напхали стільки, що вони самі підриваються. Тому що вони мінують, переміновують, перезаміновують, і це тонни, і тонни, і тонни цієї вибухівки, цих темок. Вони наробили стільки ліній і напхали, що, страхуючись, і ми це спостерігали, бачили, коли їхня військова техніка на їхніх же мінах підривалася, якби і горіла. І от ця кількість змінних загороджень – це найбільша зараз складність. Бо просто де не ступиш, там в кожному місці підривається. Ну і, в принципі, наше командування береже особовий склад, бо все ж таки мобілізаційний ресурс, кількісний по населенню, у нас набагато менше, ніж московитів. Тому ми мусимо воювати розумно, інтелектуально і новітньою зброєю. М'ясними штурмами, як вони проходили багато, і найбільший це приклад, це був Солидар і Бахмут, який всім відомий, ну, це не наш варіант. Бо тільки в цьому випадку от можна просуватися тільки піхотними боями. Зараз, якщо ще все відкинути, то можна піхотними боями, але тут будуть великі втрати. Тому я думаю, що в принципі Генеральний штаб десь, напевно, має добру тактику на даний момент, що тільки прощупує, там, пробує десь якісь діляночки, де би могло було бути важко, але не кидає на обоїх бійців. Хоча московити трублять, що там кидають, вони стільки перемололи і так далі, і так далі. Ну, не самі укріплення, а мінні загородження, мінні ті шлагбауми, десятками їх там по лінії є. Це найбільша проблема зараз. Ви сказали, що Крим впаде швидше, ніж тимчасово окупований Донбас. Це пов'язано з тим, що ми відріжемо їм сухопутні коридори, і вони просто опиняться в пастці? Так, це однозначно.
знаєте, дуже не люблю, коли аналітики прогнозують якісь певні події і говорять про те, як може діяти військо, озвучуючи в певному часі реальні події і правильні, скажімо так, думки, які можуть, як може рухатися стратегічно військо. Ось, і відповідно, бо нас теж московити слухають, теж це аналізують, теж роблять певні якісь запобіжники. Але щодо Криму, тут для нікого не секрет. Ну, якби розуміємо, робимо з нього острів, і якби все. Результати Запорізького напрямку залежать прямо від результатів, що буде з владою і окупантами в тимчасово окупованому Криму, очевидно. Тут до вас питання, тому що росіяни говорять про те, що Україна знову намагалася обстріляти Кримський міст. Говорять, що нібито використала ракети С-200. Але перед тим, доволі тривалий час, вони говорили про посилені заходи безпеки на Кримському мості, по суті, тримаючи цивільних в заручниках, перевіряючи автівки, створюючи штучно затори. Як ви вважаєте, все-таки вони можуть піти на теракт на Кримському мості, звинуватити в цьому Україну і тоді задати якогось там важкого удару у відповідь, щоби зупинити просування наших сил на Запорізькому напрямку? Вони можуть піти на будь-який теракт. Пам'ятаєте, Путін приходив до влади, підривав будинки в Москві, але це нічого не дасть. Тобто більше, що вони зараз роблять, російське військо не здатне. Тобто в них залишився один козир – це тільки застосування тактичної ядерної зброї. АЗС замінована – це козир для них? Ну, скажімо, коли будуть повністю були б загнані в кут, можливо, це б їх спровокувало на підрив ЗАЕС. Окрім того, що зробити нам шкоди і зробити певну пустелю, більше це їм нічого не дасть. В додаток до цього невідомо, яка буде мороза вітрів і куди ті радіоактивні залишки вітер понесе, можливо, в сторону московитів. Тому підірвати можуть, але я даю дуже малий відсоток. Сподіваюся, що так і буде. Ми не будемо озвучувати, які в нас є плани по звільненню ЗАЕС. На це все воля Божа і плани Генштабу написані, скажімо це так. Але я у вас запитаюся стосовно касетних боєприпасів. Тому що зараз активно говорять про те, що Україні варто передавати ці касетні боєприпаси. Це все-таки допоможе нам в просуванні, зокрема і на Запорізькому напрямку. Проте, знову ж таки, побоюються реакції Росії. Поясніть, в чому плюс касетних боєприпасів і чому, ну і очевидно, Росія їх використовує проти нас. Постійно. Ми не будемо тут говорити, що Росія свята, тому що це є факт. Ми бачили багато відео, і в нас є навіть свідчення, що вони це робили 24 лютого 2022 року, в перший же день повномасштабного вторгнення. І якщо мені пам'ять не зраджує, вони це робили протягом 8 років на території, де проводилось АТО, а потім ООС. Так. Ну, це не є щось надзвичайне, це не є надзвичайна якась абсолютно зброя, це не є панацея. Касетний снаряд – це, скажімо, з тих, що використовують московити. Це летить ракета «Граду», чи там ракета «Смерчу», в якій маленькі заряди в тій ракеті нашпигована. Вона в повітрі над позицією розривається, і вони висипаються, падають просто вертикально вниз і підриваються. Ця зброя, ну, вона для такого масового враження, коли противник є в шанцях, в окопах, і коли навісні прильоти мають бути досить точними, щоб вразити. Тобто це якби є певна складність. Там викидується купа боєкомплекту, а результату по великому рахунку немає. Ну, бачили там по околицях Бахмута, коли випалена земля, це все-таки як на місяці. А
піхота там воює між собою, якби далі. То касетний снаряд це трошки якби гірше, бо воно впаде вертикально, досить має можливість вразити. Але це не є абсолютно панацея. А московити що кричати будуть? В них тих касетних снарядів вони використовують кожен день сотнями. Вони фосфором випалюють, фосфорними снарядами закидують позиції, палять і міста, і ліси, і все абсолютно. Ну, це не є щось таке. Дальнобійні ракети, що нам потрібно, авіація, це що серйозне? Касетні снаряди. Ну, касетні, ну будуть, то будуть. Ну, не будуть, ну трошки, так якби важче. Це такий маленький бонус, нічого особливого. По суті, цукерка. Ми з вами говорили про те, що Крим впаде, вже знову вертаюся до цієї історії, але я з вами хотіла б говорити ситуацію, тому що мені здається, що Крим, це як і Кримський міст, найбільше досягнення, яке собі позиціонує Путін і його посіпаки в Кремлі. Але оці, що відбулися на Росії, недоперевороти, потім рокіровка вагнерівців, назвемо це так. Потім нібито заміна Герасимова, а нібито і не заміна. Він залишається начальником Генштабу, тільки вже тепер не керує так званим СВО. Ці всі процеси мають вплив на деокупацію територій і падіння Криму. Постави крапку путінській диктатурі, на вашу думку? Ми далеко не знаємо всього, що там, як там ті вежі кремлівські рухаються. І, звичайно, ми би хотіли цей процес бачити швидким і чітко визначеним. Але є свої але, напевно, в Бога такі плани, що на все свій час. Можливо, ми ще не пройшли весь повністю цей шлях боротьби за свою незалежність і має його протоптати. Тим більше зараз така у нас є велика можливість швиденько зайти в країну демократичних, в співдружність демократичних країн, війти в ЄС, отримати запрошення в НАТО і так далі. По цьому, що твориться в московитів, про цей певний якби бунт, я теж мав надію, що він буде мати розвиток. Коли колона рухалася на Москву, Уткіна, повірте, я так вболівав, щоб їх розбили. Це просто, я думаю, ось вже там є авіація. От перші вже гвинтокрили вони збивають. Думаю, все. Зараз будуть групу розбивати. У мене так побратими, та чого ти вболіваєш? Та хай їдуть якби в Москву. Я кажу, толку з того, що вони їдуть в Москву. Навіть якщо їм вдасться змінити Путіна, ви думаєте, це Пригожин, це буде краще? Абсолютно не краще. Я хотів внутрішнього протистояння. Думаю, якщо розіб'ють цю колону, значить будуть атакувати цю банду в Ростові. А атакувати в місті – це не розбивати по дорозі. А з тим же не було б варіантів, їм треба було тримати оборону. От би вони утримали, як вони нам зробили Донецьк, чи зробили Слов'янськ, хай би нам би було це набагато легше. Але ця історія ще не завершена. Вона ще не завершена, тому що, 7 військових бортів збито, пілотів ліквідовано. І просто так, якби виходьте. Якусь там газель в них забрали, в тих вагнерівців в Пітері з $1 мільярдом рублів. Віддали. Пригожин літає в Санкт-Петербург. Це означає, що там була якась домовленість, і розуміючи, саме знаючи Путіна, який дуже жорсткий, і він всіх опонентів фізично знищує тільки за сказане слово. А тут була така дія, що Пригожин і це вище командування, Рада командирів, вони мають бути знищені, це однозначно. Це як Троцького дістали через 30 років тим льодорубом більшовики.
І, значить, десь якась тут вежа все ж таки тих повстанців якби тримає. Тому я думаю, що вони зіграють ще певну свою роль в розвалі країни. Дуже би хотів, щоб вони не були вже більше точно застосовані як війська в Україні. Хотілося б помріяти, що вусатий Лукашенко якусь свою гру з ними задумує щодо очолювання союзної цієї держави. Ну, хай жируться павуки в банці. Для нас би це був тільки плюс. Те, що вони жируться, відчувається на фронті? На фронті ні. Абсолютно. Ну, тут війна є війна. Кожен солдат робить свою роботу, і солдат противника те саме. Ну, він теж хоче жити. І тут питання, що або ми його, або він нас. Тут якби іншого немає. Кого ви бачите зараз по ту сторону? Хто проти вас? Це кадрові військові, це Шторм З, хто це? Це різні. Це різна солянка, збірна. Вона така перемішана, знаєте. Там є з того, що видно своїми очима, це є якісь військові упосліджені, які є просто копачами. Вони без броні, без зброї вони завжди копають. Тобто, можливо, це якісь відмовники, які там не хочуть служити, чи це, скажімо, мобілізовані, з яких толку немає. От вони якби там копають. На спостережних постах досить спостерігаємо чоловіків старшого віку. Видно, що це за 50, під 60, ось, яких часто залишають в таких місцях, де вони великий відсоток приреченості на їхню загибель. Але коли цей опорник атакований, там ворог знищений, вони присилають нових. І вони змінюються. То з'являються якісь бородаті, мохнаті, і не знаю, чи це дагестанці, чи чеченці. Вони, по них видно, вони ходять модно, в чорному, такі це. Але втікають перші, до речі. Це, напевно, кадирівці, значить, якщо втікають, є вже така версія. Ну, я не буду стверджувати, бо якби не знаю, але з тих кавказців, то ті, що ходять накачані, модні і чорні, вони дуже швидко тікають. Є бійці, які, як казав мій колега, каже, дивися, я дивлюся, вони не сміливі, вони дурні. Коли йде бій, такий масований артобстріл, і падають снаряди близько, і вони там собі щось роблять своє в повний ріст, якби ризикуючи своїм життям. З одного боку, як кажуть, такий хлоп з яйцями, що він це може робити, а з іншого боку, як каже колега, дурний, тому що це можна було не в повний різ, а по крайній мірі присідати, так, на присідки ходити. Трошки важче, але більше шансів вижити. Тому солянка така абсолютно різна. Оскільки вони не роблять спроб зараз контратак, не спроможні на це, тому не знаю, де ті штурмовики, де вони там заховані, є вони, немає їх. Ну, є, звичайно. Для себе ви, може, аналізували ворог в 2014 році і зараз в 2023-му. Він змінився? Тому що, по суті, ви з 2014-го стоїте на захисті держави. Та змінилася сама війна, і ворог теж змінився, абсолютно. Він навіть змінився в порівнянні з 24 лютим. Він змінився в порівнянні з літом минулого року. Тобто він постійно міняється. Якщо сказати, рік тому він робив дуже глупі дії, де вдавалося нам перемелювати багато живої сили, техніки, то зараз ворог цього не допускає, він це все абсолютно врахував. Знову ж таки, я повернуся до того, що якщо би тоді просто дали снарядів,
І тобто дали снарядів совєтського зразку. Оце вигребли в Болгарії, в Румунії, в Польщі і так далі. А це би ми були вже близькі до завершення війни, або на даний момент вона би вже завершилася. В той час, літом минулого року, одна гаубиця на день отримувала там 17 снарядів. А московити з одної артустановки випускали 200-250. Ну, це якби деком декорувай. Досить якби складно. Якщо по 14-15 рік воювали без авіації, мало застосовувалося важкої техніки. Ось, в основному це там була стрілецька зброя, міномети, трішки артилерії, досить трішки важкої техніки. Все так було лагідно. То зараз от війна війною. Війна війною, вона така, так як колись бачили там в фільмах про Другу світову. Бо вчора я так дивився новими, ну зовсім не така війна, як була раніше, а зараз вона от така, насичена. А якщо зараз говорити, ви сказали, що минулого року, які в нас були артилерійські можливості, то зараз в артилерійських боях ми з ними на одному рівні? За кількістю випущених снарядів більш-менш паритетно. На деяких напрямках ворог переважає по кількості випущених снарядів. Але ми переважаємо по якості. Техніка натівського зразку є набагато кращою, набагато точнішою і, відповідно, більш ефективною. А була б ще ефективніше, якби була ще раніше. Дайте нам ще її там на осінь минулого року, і знову ж таки, але ну що тут махати? От зараз нам треба F-16, а їх нема. Коли вони будуть, це вже може бути так досить теж трошки пізно. Пізноватенько. Дякую вам, що знайшли час з нами поспілкуватися. Тут хочеться процитувати Лесю Українку, «Щоб не плакать, я сміялась», називається. І все в нас буде добре, як співають в океані Ельзи. Дякую, що знайшли час. Тарас Елейко, дякую за запрошення. Боєць батальйону Арата, спецпідрозділу ГУРМО на Львів Медіа. Залишайтеся з нами, коментуйте та підписуйтеся на наш канал.